Друзі, привіт! Мене звати Андрій Шараєвський, я автор каналу «Шараєвський маркетинг», де я розповідаю людям дуже цікаві історії про різні бренди, а також у кожному випуску дарую книги своїм глядачам. Сьогодні я в гостях у Анни на каналі і хотів би розповісти про свій топ-3 книг по маркетингу. І хочу вас запевнити, що навіть якщо ви хочете та любите читати художню літературу, ці книжечки вам стануть в нагоді, і вони відрізняються тим, що вони наповнені дуже цікавим художнім змістом, який розкриває вплив маркетингу на людську свідомість і на взагалі на пізнання світу людьми. Найпершою книгою із цього списку я хотів би виділити ось таку книжечку. Вона називається «Хітмейкери», її автор Дерек Томпсон. Це дуже класний дослідник, який дуже багато часу витратив на те, щоб зрозуміти вплив маркетингу на свідомість людей. Він копнув дуже глибоко, в майже доісторичні часи, проаналізував і античну історію людства, і історію середньовіччя, і Ренесансу, і наш сучасний період, для того, щоб зрозуміти все-таки, як ширилися хіти в світі. Хіти він асоціює із хворобами, з вірусами і так далі. І саме так він вважає, вони розповсюджуються у всьому світі. Дуже класна аналогія в цій книзі присвячена холері, яка дуже сильно розповсюджувалася в Європі в 19 столітті. Для прикладу, Лондон в 19 столітті був найвеличнішим містом Європи, але одночасно з тим, він запам'ятався історією тим, що там були найбільші спалахи холери. І в один із періодів 75% населення Лондону втікли з міста тільки через те, що там дуже сильно розповсюджувалася ця хвороба, це захворювання. І, значить, був такий лікар, якого звали Джон Сноу. Може, ви знаєте це ім'я з якогось іншого твору. Він провів аналіз розповсюдження холери на той час в Лондоні. Він побачив, що холера розповсюдилася рівно із одного кварталу. І також він помітив одну дуже цікаву особистість, що пивна, тобто броварня, мала людей з великим імунітетом. Тобто люди, які жили в броварні, тобто власники броварні, вони не хворіли на цю хворобу. Після того він зробив аналіз, чому так відбулося. Він побачив, що люди, які хворіли на холеру в цьому районі, вони брали воду з одного джерела, а ті, хто працював у броварні, вони брали воду з геть іншого джерела. І шляхом цього аналізу він вияснив, що вода стала розповсюдником холери в цьому районі. Цю аналогію він наклав на розповсюдження хітів і дуже класно це все з маркетингової точки зору розжував. Окрім цієї аналогії, тут ще з сотню інших книга дуже об'ємна, дуже цікава. І вам буде цікаво зрозуміти, як в принципі з'являються круті хіти музикальні або блокбастери в сфері кінематографу, або навіть інтернет-меми, як вони взагалі виникають та як вони розповсюджуються у свідомості інтернет-аудиторії та й взагалі у суспільстві. Тобто, моя перша рекомендація – це «Хітмейкери» Дерека Томпсона. Друга моя рекомендація – це книга українського автора Олексія Філановського. Книга називається «Головна маркетингова книга», і ви не повірите. В цій книзі автор півкниги розповідає про те, що не буває ніякої головної маркетингової книги для того, щоб навчитися маркетингу мислення. Він зауважує на тому, правильно наставляє мозок на те, як мислити самостійно, щоб робити класні маркетингові проекти. Він був людиною, яка запускала, точніше був він і зараз є людиною, яка запускала маркетингові кампанії для відомих українських брендів, таких як Foxtrot, Закупки, так, що ще, Beagle.ua, Cosa Nostra, Prime, Prom.ua. Тобто це відомі бренди, які ми всі з вами знаємо, він працював над їх створенням, і дуже цікаве його мислення, академічне і одночасно автентичне. Через те, що він просить не зосереджуватися на теорії, а творити творчість в маркетингу абсолютно самостійно. Моя друга рекомендація – це Олексій Філановський. Книга трохи менш об'ємніша, але вона спонукає зацікавитися маркетингом як наукою, а ще більше того, як лайфстайлом. Взагалі, друзі мої, в маркетингу є теорія двох океанів.
Це Червоний океан та Блакитний океан. Червоний океан – це ринок, на якому дуже багато конкурентів, тобто вам постійно необхідно вступати в якусь боротьбу. А Блакитний океан – це ринок, де ви виходите з унікальним продуктом і буквально самостійно формуєте навколо себе споживачів. Блакитний океан – це дуже добре, це окрема тема для розмови, але є ось така ось книжечка, називається «Фіолетова корова Сета Годіна». Це один із супер-бестселерів серед маркетологів. Його всі дуже цінують, дуже люблять, читають і захоплюються. І в чому його суть? Ця книга допомагає налаштуватися, якщо у вас є якийсь маленький бізнес, вона приходить не тільки для маркетологів. Якщо у вас є якийсь невеликий бізнес, вона пропонує вам налаштуватися на хвилю виразності. Як ви можете мілкими штрихами змінити свій бізнес настільки, щоб він став поза конкуренцією та надзвичайно привабливим для ваших споживачів, навіть якщо ви перебуваєте у суперконкурентному середовищі. Тут є купа цікавих кейсів, буквально кожна глава – це якийсь цікавий кейс, і навіть є випадки, де ви можете взнати, як люди за допомогою того, що просто перефарбували стіни в своєму мотелі, серед сотень інших мотелей на цій вулиці стали найкращим мотелем у місті. Таких кейсів дуже багато, вони деталізовані, вони написані дуже легко і, в принципі, дуже класно налаштовує мозок для людей із малим бізнесом, щоб вони мали змогу якось виділитися та адаптуватися до конкурентного середовища. Всім раджу, дуже класно розвиває мозок ця книга. Більш детально про сотні інших маркетингових інструментів ви зможете дізнатися на моєму каналі, який, я сподіваюся, Анна додасть в описі до цього відео. Два рази на тиждень я розповідаю цікаві історії про різні бренди. Ця рубрика називається «Абетка брендів», а також дарую маркетингові книги для своїх глядачів за невеликої умови. Тому дуже вас чекаю всіх на себе каналі. Давайте розвивати український контент разом, давайте разом читати українські книги, поширювати українську семантику через те, що українська мова – це головна інфраструктура творчості України. І я впевнений в тому, що український контент, українська семантика, український креатив і українська естетика, вона буде рухати нашу культуру сильніше, ніж просто захоплення цим всім. Ми всі з вами повинні стати творцями, і кожен з нас повинен створювати щось українською для української мови в цілому. Тому всім вам бажаю удачі, підписуйтеся на мій канал, і дуже дякую Анні за запрошення до неї.